Казкова Оленка, точнісінькі копії радянських авто та раритетні м'які іграшки, наповнені соломою. Гадаєте, це все залишилося у далекому минулому? Ні. Доторкнутися до іграшок, якими бавилися ще ваші бабусі та дідусі, можна і зараз. Адже у Львові відкрили музей іграшок із тисячма унікальними експонатами. Доброго дня. Прошу проходити. Дякуємо. На перший погляд здається, що зараз нас проведуть у звичайну квартиру, але ні. За цими дверима живе справжнісінька казка. Ця історія розпочалася 7 років тому. Тоді Павло Морозовський вирішив згадати дитинство і відшукати свої іграшки. Їх не було вдома. І по пам'яті я пам'ятав, які в мене були іграшки, відповідно, і почав займатися пошуком. Коли знайшов перші іграшки, мені стало цікаво, хто був виробник. Ну і, звичайно, шукав інформацію, хто їх виготовляв, і з якого матеріалу було, який ще був асортимент тих іграшок. І так воно все зав'язалося. Подарована іграшка моєю бабцею. Ось, ну, правда, я так і нагоди не мав з нею погратися, побавитися в той момент, тому що ну, на цей час були іграшки всі в обмеженій кількості, відповідно, вони передавалися меншим дітям. Я вже був застарший для іграшок, відповідно, цю іграшку мені подарили і от зараз віддали меншим племінникам. Ось, відповідно, із цього почалася моя колекція. В інтернеті, на барахолках, серед друзів та знайомих чоловік щоденно вишукував щось цікаве і особливе для своєї колекції. І от, з миру по нитці у музеї налічують 2000 експонатів. Серед них і мрія кожної дівчинки – малесенька кухня з усіма приборами та гарнітурами. Вона саме є і справжньою, прототипом справжніх машинок, справжніх всіх іграшок були. Це були інтерактивні такі гарнітури «Анютка», вони були дуже рідкісні в той момент, тому що вони були дорогі, по-перше. По-друге, в Україну їх мало завозили сюди. Вони от тут краники є, водичку собі дівчатка наливали і кастрюльки мили, тобто вони причалися до домоводства, до господарства вже. Чоловік розповідає, дивує те, що колись дитячі іграшки були точною зменшеною копією реальних речей, а усі ляльки розмальовували вручну. Відтак кожна вирізнялась і була особливою. Саме така цікавіша і ексклюзивна у нас виходить ось ця середня. Платочок так розкриваєте її, вона має 2 лиця. Ось, перегортаєте. Отак. Де її бублик і хто її вкрав бублик? Знаєш, таке лице здивоване. Це виготовляв скульптор російський Лев Сморгон. Якщо вам здається, що тут іграшки тільки для дівчаток, ви помиляєтесь. Мрія усіх радянських хлопчиків – власна станція метро. Зараз вони будуть їздити. Колись придбати таку річ було дуже дорого, тому дехто з відвідувачів тут чи не вперше в житті має змогу побавитися іграшкою, про яку мріяв у дитинстві. Хоч у колекції налічують 2000 експонатів, на цьому чоловік зупинятись не планує. І продовжує з запалом вишукувати іграшки минулого. От і сьогодні для колекціонера видався вдалий день. Музею подарували цілий пакет іграшок. Таких ігор до нас прийшло дуже мало. Взагалі лишилося їх дуже мало, тому що дітки, ну, вони мили оці коробки, бачите, такий будиночок, тут дверцятка відкривалася, тобто все-все було. О, бачите, це з фанери зроблено. Ось, і щоб воно повний комплект був, дуже рідко. Ось сьогодні нам пощастило, скажімо так, нам передали ось такі от рідкісні екземпляри, експонати до нашої колекції. Тож, якщо у вас залишилися іграшки з дитинства, в жодному разі не викидайте їх, а приносьте у музей, і вони ще довго тішитимуть око відвідувачам. Експозиція представлена для того, щоб наше старше покоління побачило, згадало своє дитинство, ну, а наші менші, дітки наші, побачили, чим ми бавилися, які були у нас в той час іграшки. Юлія Янішевська, Мар'яна Трицько, Сергій Хорсун. Правда тут.